Зараз на позначці водомірної рейки нулі. Це означає, рівень води в тисі в межах норми. Та буває так не завжди. У період паводків тиса піднімається набагато вище, а на початку 2000-х років вона затопила будинки та дворогосподарства місцевих жителів. Згодом тут побудували захисну дамбу. Допомагає у прогнозуванні паводків і автоматизована вимірювальна станція, яка дозволяє отримувати інформацію зсередини тиси, навіть про найменше підняття рівня води. І ці дані відразу надходять до централізованої системи. Це колодязь, він з'єднаний з руслом річки глибині 10 метрів. В ньому стоїть той датчик, який показує рівень, точний, точніший, як в мене на річці. Там. Все відповідає точно. І якщо рівень піднімається трошечки, в ньому вже все видно. Ці дані і оподоміра, і колодязя, що там, який рівень води, все йде сюди в комп'ютер, що зразу передає. Автоматизовані вимірювальні станції входять до спільної українсько-угорської автоматизованої інформаційно-вимірювальної системи ТИСА. За їх допомогою вдасться прогнозувати паводки на Закарпатті та навіть в Угорщині вже за кілька днів до можливої небезпеки. Маючи інформацію про рівні на річці Тисі та її притоки, вони можуть прогнозувати рівні води у себе там на Дунаї. І це для них великий плюс. Маючи інформацію про паводки, це основна, кажуть, половина боротьби проти паводкової роботи – це передбачення паводків. За кошти угорських партнерів на вимірювальному пості проводять і ремонтні роботи. Підсилюємо кріплення водпосту методом влаштування призми із негабаритного каменю. Призма – це для того, щоб паводковими водами річки Тиса не було розмита сам водпост і берег, на якому ми зараз знаходимося. Оскільки Закарпаття відноситься до паводку небезпечного регіону Європи, очікувати паводку тут можна будь-якої миті. Передбачити ситуацію на річках допомагають 50 автоматизованих постів. Та поки водники не б'ють на сполох, незначні опади цієї осені поки не спричинили навіть невеликого підняття рівнів води на річках Закарпаття.